Пам'ятати про смерть заради життя. Напередодні на Київщині влаштували День пам'яті дітей, чиї життя забрав рак. Майже півсотні сімей з різних куточків України разом згадували синів, дочок, братів і сестер. Плакали, сміялися, а головне – ділилися досвідом, як жити після трагедії. Граються з дітьми, спілкуються і багато усміхаються. Це схоже на велике родинне свято, якби не трагічні історії кожного з цих людей. Тут зібралися сім'ї, чиїх дітей забрав рак. Галина 2 роки тому втратила дочку. Лізі було 14. Маленький Гліб сестричку вже не застав. Просто от обнять по-душевному хочеться тих мам, які пережили, тому що я знаю, як тяжело втрачати дітей, рідних, близьких. І я розумію їх горе, але життя не стоїть на місці. І ми рухаємося вперед. Для України ця традиція ще нова. Вона прийшла до нас з Англії. І вони організовують теж Дні пам'яті для того, щоб показати цим сім'ям, цим батькам, що вони не одинокі в цьому світі. Марія – волонтер, очільниця фонду, що опікується паліативними хворими, безнадійними. 5 років тому дівчина сама пережила втрату. Хвороба забрала її молодшу сестру. Сім'я боролася до останнього. Марія стала донором кісткового мозку. Та врешті лікарі повідомили – жити залишилося лічені тижні. Найтяжче було сказати про це сестрі, згадує дівчина. Вона сказала, я хочу додому і я хочу жити. Скільки в мене є? Їй було 19. У нас було всього 54 доби. Залишилося її життя. Ми намагалися зробити все можливе з того, що вона хотіла. Вона попросила попрощатися з бабусею, з дідусем, з друзями. Вона їм не говорила, чому приїхала, просто вона з ними побачилась, поспілкувалася. Уже півроку, як Марія удочерила маленьку Настю. Переконана, навіть після трагедії треба віднайти в собі сили жити далі. Те саме говорить і отець Георгій, у минулому психолог. Уже 7 років працює з сім'ями, які пережили втрату. Повноцінно дозволити себе це переживати, повноцінно спілкуватися з іншими, не закриватися в собі з цією болю, з цією втратою. Якщо спочатку вони задавали, чому це сталося з моєю дитиною, зараз вони задають собі питання, для чого це сталося, для чого. Це той день, коли вони можуть між собою спілкуватися і можуть розповідати свої дивовижні, світлі, а іноді не світлі історії, як було, тому що це унікальні всі історії. На таку зустріч родини збираються вже вдруге. Багато кому горе, немов підказало, треба допомагати іншим. На згадку про своїх дітей посадили молоді деревця, щоб вкотре довести, попри втрати і біль, життя триває. Поліна Спасенко, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.